На Прикарпатті згоріла старовинна церква. Пожежа сталася в Яремчі, присілок Дора. Тут спалахнув храм святого Іллі. Як повідомляє прес-центр обласної державної служби надзвичайних ситуацій, вогонь охопив споруду суботнього ранку. Після святої літургії я прийшов у монастир і подивився в сторону церкви. Побачив, що з кута церкви виходить дим. Гасити пожежу прибули понад півсотні рятувальників та 7 спеціалізованих машин. Лише через годину пожежники локалізували вогонь, однак приміщення храму їм не вдалося врятувати. Загиблих та травмованих немає. По приїзду на місце пожежі було встановлено, що будівля церкви повністю охоплена вогнем. Також було залучено всі підрозділи Римчанського гарнізону та Надвірнянського гарнізонів. Ускладнило гасіння пожежі сильний вітер та дерев'яні конструкції будівлі. Причини загорання не встановлені, працюють експерти. Поки що розглядають дві версії пожежі – залишена палаюча свічка або підпал. Під час пожежі багато жінок плакали від відчаю, повідомляють очевидці. Церква святого Іллі збудована майже 80 років тому, пам'ятка архітектури місцевого значення. Церкву в гуцульському стилі спорудили 1938 року сільські майстри Іван Яворський з Делятина та Петро Григорук з Річки. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.